Слава Україні! Героям слава! Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на півдні та в Чорноморському регіоні на цей час? Наразі ситуація дійсно напружена, оскільки ворог, всім це відомо, підтягує свої сили і хоче закріпитися на тих позиціях, які вже має, і мріє просунутись безпосередньо в нашому регіоні, це на по Херсонщині до кордонів Миколаївської області, повернути собі втрачені позиції. Але ми не віддаємо, наші сили тримають вичищену територію в відповідній політичній і психологічній гігієні і тримають свої позиції. Херсонщина вкрита вибухами, чутно роботу систем залпового вогню, артилерійські вибухи. Ми знаємо про те, що готується не тільки агітаційна робота ведеться, а готуються і масові провокації, які будуть приурочені до того псевдореферендуму, який окупанти мріють провести на Херсонщині. І вони викатують свою техніку для того, щоб розставити її для нанесення вогню, в якому потім звинуватити Збройні Сили України. Але ми також проводимо інформаційну політику для того, щоб населення Херсонщини, населення навіть окупованих територій, навіть там, де заглушується мовлення, заглушується зв'язок, все одно отримували інформацію, достовірну інформацію про позиції наших військ. Ну і безмежна вдячність херсонцям за віру і довіру нам, тому що ми не обстрілюємо мирне населення і населені пункти, де окупант ховається за нашими людьми. Таким чином, бої на Херсонщині ведуться і на тих ділянках Миколаївщини, де ворог вкриває нас вогнем. Ми теж маємо чим відповісти. Цієї ночі було знищено дві установки систем залпового вогню, в тому числі, які наносили удари і по Миколаєву, який потрапив під обстріл цієї ночі. На жаль, це дуже щільне покриття, і в тому числі використовуються вже і фугасні снаряди для нанесення максимального ураження на фоні створення гуманітарних проблем, як з водою на Миколаївщині, наприклад. Ворог намагається нанести максимальне ураження для деморалізації населення. Але ми щільні, ми міцні, ми разом, ми з'єднані і тримаємось разом. Сусідні області, як Одеська, допомагають одна одній, допомагає Миколаївській області, так само були направлені туди. І допомога щодо забезпечення водопостачання. Тому ми всі разом протримаємось і зможемо перемогти цю навалу, ми впевнені в цьому. А що стосується Чорноморської операційної зони, то корабельне угруповання, в якому є і засоби ракетного ураження, і десантні кораблі, маневрує, вишукує позиції. Ми розуміємо, що і десантна операція десь ще є у запалених мозках тих воєначальників, які цим всім керують. Тому ми не виключаємо її і тримаємо узбережжя в засобах оборони. Так само ми усвідомлюємо можливості ракетних ударів, оскільки кількість ракет на тих корабельних одиницях, що в морі знаходяться, достатньо суттєва. Тому ми постійно нагадуємо цивільному населенню не нехтувати сигналами тривоги, берегти себе і тримаємо ситуацію під контролем. Пані Наталю, ми бачили інформацію, що після того, як був підбитий крейсер «Москва», були повідомлення, що кораблі від Одеси відійшли окупантів. Чи так це? Так, дійсно, ми зафіксували певне усунення їх від узбережжя і військово, стратегічно, це досить логічно після такого ураження фізичного і морального, це було потрібно зробити для того, щоб і, напевно, свій особовий склад їм привести до ладу, тому що побачити таке на власні очі всім тим, хто входив в це корабельне угруповання,
Ну, це видовище не для слабких нервів, скажімо так. Тому ми розуміємо, що особовий склад, корабельний особовий склад досить деморалізований тим видовищем, і напевно, що їм потрібні і час, і якісь маневри, і якісь навчання, якісь тренінги для того, щоб привести себе до ладу. Але ми не заспокоїмося на цьому, ми бачимо їх рух, ми розуміємо, що навіть це усунення від берегів не виключає ракетних ударів. Пані Наталю, ми бачили вчора від мешканців Миколаївщини такі надважкі обстріли, яких зазнала Миколаїв та Миколаївська область. Ми правильно розуміємо, що ці обстріли вибуваються з Херсонщини, нашої окупованої, так? Чи може це підтвердити? І яка там ситуація на цей час? Ми так розуміємо, що Миколаївщина перебуває у нас під постійним вогнем. Чи може є якісь зміни на мапі на цей час? Тих грандіозних змін, які б нам всім хотілося, на мапі поки що немає. Рубіж оборони залишається змінним, рухомим. Ми постійно, перевага сил постійно змінюється, але все ж таки ми не припиняємо ані тримати оборону, ані використовувати доцільні контратаки, якщо це виправдано певним розташуванням сил. На сьогодні ми знаємо дійсно, що відбувається обстріл із Херсонщини окупованої, із частини Миколаївщини окупованої, і в тому числі і Криворізький район зазнав обстрілів вночі. Тому, на щастя, поки що інформації про жертви і серед місцевого населення немає. Є інформація про ураження інфраструктурних об'єктів, житлових будинків. А ми сподіваємося все ж таки на свідомість громадян, що передбачаючи такі обстріли, вони вживають заходів безпеки. Пані Наталю, чи можемо ми сказати, що тактика армії Російської Федерації, вона всюди по нашій території однакова, і в першу чергу ворог завдає удари саме по мирному населенню та по мирній інфраструктурі? Ми вбачаємо, що тактика нашого ворога, який нам протидіє, полягає в знищенні. В знищенні всього, що... Пані Наталю, ми вас не чуємо. Зв'язок зараз перевіряємо. Намагаємося відновити. Алло? Так, алло? Так, пані так, Наталю, вибачте. Дякую. Ми знову... Дзвонок чуємо. Перервав. Так. Вибачте. Ми казали, ми говорили про тактику чуєте? Ворога. Ви чуєте мене, так? Так, ми вас чуємо. Так, вибачте. Ми бачимо, що тактика ворога спрямована безпосередньо на знищення всього, що несе ознаки української нації, українського способу життя і процвітання нашої країни. Тому дійсно нанесення ударів і по критичній інфраструктурі для того, щоб спровокувати гуманітарну катастрофу в регіоні, нанесення ударів по цивільному населенню, по житловим районам для того, щоб налякати, знищити і деморалізувати населення. Нанесення ударів по військовій інфраструктурі просто в паніці для того, щоб знищити сили, які здатні їм протидіяти. Але розуміючи всю цю тактику, нами вжити достатньо продуктивні засоби, заходи для того, щоб мінімізувати ці речі. Звісно, абсолютно їх виключити неможливо, коли йде шквальний обстріл, але мінімалізувати їх можна. Можна евакуювати населення, можна передислокувати певні об'єкти і так далі. Тому війна триває, і ми зробимо все, щоб вона закінчилась нашою перемогою.
Пані Наталю, ми всюди останню добу чуємо про другу фазу наступу військ Російської Федерації, про загострення майже по всіх фронтах, по східу, в першу чергу, нашої країни. Також, як відчуваєте ви це? Чи відчули ви збільшення активності військ ворога на півдні країни? Так, певну активність ми, звісно, відчули. Ви самі зауважили, що Миколаївщина потрапила під нову хвилю потужних ударів. І це зрозуміло, бо ворогу дуже кортить просуватися вперед. Дуже хочеться налякати і збити з пантелику населення, яке продовжує вірити в Збройні Сили своєї країни. Переконати людей в тому, що все буде знищено, але дії наших військ все ж таки переконують в зворотньому, показують, що ми не здамося, ми продовжуємо проводити певні операції, які, я впевнена, дуже скоро закінчаться позитивними результатами.